Вихованець Запорізької школи вищої спортивної майстерності Максим Чорний нині у лавах Національної гвардії України. Зустрітися із знімальною групою Суспільного запросив на знакове для нього місце – набережну Запоріжжя, де багато років поспіль тренувався та виступав у спорті залізних людей. Так ще називають спортсменів-тріатлоністів. Каже, назавжди запам'ятав ранок 24 лютого. Я прочитав те, що Російська Федерація завдала ракетних ударів по всій території нашої країни, розбудив дружину, сказав, що я пішов на війну. Жодних сумнівів щодо цього рішення у нього не було, розповідає спортсмен-воїн. По-перше, мій обов'язок, по-друге, зброю я брав до цього лише на змаганнях військових. Якщо доведеться зустріти ворога зі зброєю, без вагань застосую. Максим Чорний є багаторазовим чемпіоном України та володарем нагород Національного кубку з тріатлону, переможцем та призером багатьох міжнародних змагань. Спортивна закалка наразі є у нагоді, розповідає нацгвардієць. Плавати не довелось, їздити на велосипеді теж, бігати – в принципі, да, треба було. А так, витривалість і загартованість, вони допомагають. Понад 5 років разом із бригадою запорізьких наставників тренував Максима Сергій Сагач. Вибір свого учня – стати на захист України – Сергія Семеновича не дивує. Що він був завжди такий настроєний патріотичний хлопець, прийшов до нас з плавання. Молодой, цілеустремлений, з нормальною головою, роботящий такий спортивний хлопець. Наша, будемо говорити, вся еліта збірної команди області, в голові з Максимом Чорним, у нас їх всі зараз на війні. І Костенко Сергій, і Валентин Марієвський, і Василий Михайлович Філіус, який теж був з Максимом, гонявся, був спортсменом, а зараз став вже тренером, зараз на передке всі воюють. Максим щиро вірить у перемогу та каже, його заповітні мрії є цілком зрозумілими для всіх українців. Якнайшвидше повернутися до мирного життя. Крім цього, має намір продовжити популяризувати свій улюблений вид спорту, адже протягом останніх років є віце-президентом обласної федерації тріатлону. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.